Вітаю, ви продовжуєте свій день з відкритими. Як завжди, оці пори новини. Для вас працює Марія Трибушенко. І про головні події вівторка – далі у випуску. На Дніпропетровщині провели першу трансплантацію кісткового мозку. Власні стовбурові клітини пересадили 4-річному Максиму, який 3 роки бореться з онкологічною хворобою. Актори, музейники, бібліотекарі, працівники мистецьких шкіл та клубів. На Дніпропетровщині від коронавірусу вже вакцинували понад 6 тисяч діячів культури. 24 години 7 днів на тиждень. У такому режимі будують 3 нові станції Дніпровської підземки. Обміняй каву на дерево. Таку акцію ініціювала одна з кав'ярень Дніпра. За виручені кошти придбають яблуні, висадять їх у Гагарін парк. І про це та інше більш детально. Лікарі обласної дитячої лікарні провели аутотрансплантацію кісткового мозку. На Дніпропетровщині така операція дебютна. В Україні схожі операції проводять лише у столиці. Першим пацієнтом став 4-річний Максим. Деталі у наступному сюжеті. У 2018 році однорічному Максиму діагностували пухлину нирки. За наступні 3 роки малюк отримав кілька хіміотерапій. Проте хвороба постійно поверталась. Щоб зупинити рецидив, лікарі вирішили провести ще й аутотрансплантацію кісткового мозку. Цьому дитині підійшла аутотрансплантація, так як не був поражений костний мозок у дитина. Тому можна було робити забор стволової клітки його костного мозку. Аутотрансплантація, а це пересадка людині власного анатомічного матеріалу, подарувала Максиму шанс на життя. Після сильної хіміотерапії без введення клітин кісткового мозку організм хлопчика міг не вижити. Подійшла ж к нему я, обняла. Ну, він, звісно, теж ж обрадувався. Курс пройден. Ми раді, що медперсонал допоміг нам. Большое їм огромне спасибо. Такий курс пройден. Тяжеловато для нас він був. Це перша аутотрансплантація кісткового мозку у Дніпропетровській області. До такого хірургічного втручання обласна дитяча лікарня йшла кілька років. Команда дніпровських медиків пройшла стажування в Національному інституті раку в Києві та онлайн у білоруських медиків. Кажуть, страх перемагали цікавість і впертість. І все не дарма. Тепер діти регіону можуть лікуватися вдома. От сьогоднішнього моменту діти, яким потрібно було таке лікування, вимушені були їхати либо в Київ, либо ще далі. Дальше куда-то за рубеж. Это большие деньги, это сложности для родителей. И, к сожалению, не все те, кому нужно было такое лечение, доезжали до тех центров, где можно было это сделать. То есть дети погибали, по сути дела, от прогрессирования опухоли. Реализация проекту – коштом областного бюджету, Национальной службы здоровья та благодійних фондов. Тільки з облбюджету в задум інвестували 22 мільйони гривень. Сьогодні ми в дитячій клінічній лікарні відзначили команду лікарів, які зробили технологічний прорив у лікуванні онкологічних захворювань. Ми вкотре можемо бачити, що Дніпропетровська область – це не тільки область №1 за економічними показниками, але це і область №1 у світі медицини. В обласній дитячій лікарні на досягнутому зупинятися не планують. Запевняють, наступний крок – трансплантація від родинних донорів та неродинних. Це дозволить сформувати повний цикл лікування. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс 992 нових хворих. Дніпропетровщина встановила антирекорд в Україні за кількістю інфікованих на COVID-19 за минулу добу. Ще вчора COVID-хворих у нашій області було на третину менше. В антилідерах Дніпро, Покров, Нікополь, Кривий Ріг та Марганець. Зокрема, у лікарні Мечникова зараз 117 пацієнтів. 33 ушпитали лише за попередню добу. 27 ковідних хворих зараз в реанімації. Симптоми важкі, страждають не тільки легені, страждають і нирки. Ми бачимо, що частину наших хворих прийдеться переводити на діаліз. Хворіють родинами. У нас знаходяться тут 3 сім'ї, які попали в лікарню Мечникова, захворіли одразу, захворіли в важких формах.
Допомога тим, хто на передовій боротьбі з коронавірусом. 2361 медпрацівник Дніпропетровщини отримали компенсацію. Це співробітники ковідних баз та служби екстреної меддопомоги, які перехворіли на корону, працюючи з ковідними пацієнтами. В обласному бюджеті на 2021 рік депутати заклали на коронавірусні виплати медикам 11 мільйонів гривень. Актори, музейники, бібліотекарі, працівники мистецьких шкіл та клубів. На Дніпропетровщині від коронавірусу вже вакцинувалися понад 6 тисяч діячів культури. Пункт щеплення для митців облаштували прямо у Дніпровському академічному театрі драми та комедії, для мобільної бригади – окремий кабінет. Медики приїздять до Драмикому вже вдруге. Прекрасно організовано, тому що співробітникам так легше, коли до нас приїжджають лікарі, приїжджає бригада, приїжджають в ті дні, коли колектив не перевантажений, проходить вакцинація швидко, легко тут в кабінеті, і потім день всі відпочивають і нормально себе почувають. Вважаю, що вакцинуватися повинні всі. Раньше ж всі робили прививки, да, в обов'язковому порядку, і вважалося це нормальним. У меня многие родственники заболели, и многие там соседи, знакомые. Я очень боюсь этой инфекции, и хотелось бы, конечно, чтобы она меня минула. У Швеції дозволили 15-річним підліткам вакцинуватися від COVID-19 без згоди батьків. В Асоціації місцевих органів влади регіонів вважають, що 15-річні діти досить зрілі, аби самостійно вирішувати, щепитися чи ні. Втім, кожна територія ухвалюватиме власне рішення. Керівниця відділу охорони здоров'я Асоціації відзначила, вони вважають, такі діти досить дорослі для такого кроку. Але ступінь зрілості оцінять після заповнення анкети, в якій підлітки дадуть відповіді на різноманітні питання про їхнє здоров'я і розуміння вакцинації від COVID-19. На глибині півсотні метрів робота 24/7. Будівництво Дніпровського метрополітену продовжується. У 2017 році після багаторічної перерви у Дніпрі почали зводити три нові станції. Після відкриття центральної, театральної та музейної довжина підземки сягне 11 кілометрів. Генеральний підрядник, який виконує будівельні роботи – турецька компанія «Лімак». Вартість проєкту – більш ніж 300 мільйонів євро. Кошти виділили два європейські банки. Як проходить будівництво нових станцій, наші журналісти бачили зсередини. Сотні метрів вглиб імпровізованим ліфтом. Зараз у Дніпровської підземки активна фаза вибухових робіт. Але вибухи – не проблема для місцевих голубів. Під час спуску бачимо, вони гніздяться на бетонній стіні. За 3 хвилини – дно першого стволу. Це в районі станції театральної. Екскурсію метро нам проводить заступник міського голови. Діаметр цього ствола, предварительно по совєтському проєкту, був 6 метрів. І сюди не було ніякої можливості опустити нормальну техніку великої производительності. Тому що ми розширили його до 12 метрів, у нас стоїть огромний погрузчик «Катерпіллер», і навіть у нас стоїть бетономішалка. Щомісяця метробудівники Дніпровської підземки проходять 300 метрів породою. Більше ніж рік турецьким підрядникам не давали дозволів на вибухові роботи. Після їх отримання за останні 10 місяців вже позаду 2 кілометри. Працюють за так званим новоавстрійським методом. Після вибухів на ділянці встановлюють тимчасові кріплення, які вкривають спеціальним розчином. Далі техніка бетонує арматуру. Тут у нас роботи спеціалізованої. В совєтське время це було вагони шахтні і рельсовий путь. Уборка одного забоя займала, це потрібно було 90 вагонів, 96 вагонів загрузити, привезти під ствол і видати на поверхність, там загрузити. Щогодини насоси відкачують 60 кубометрів води. Навкруги сиро. Роботи проводяться нижче рівня Дніпра. Нещодавно в соцмережах розгорілись дебати, яку саме воду зливають метробудівники в дощовій каналізації поряд зі станцією «Театральна». Я знаю, жителі міста, деякі там дуже великі спеціалісти в екології, кажуть, що з метро зливають хімію в лівньовку.
я покажу, что это за химия, что это такое. На самом деле это никакая не химия, а самая обычная гранитная пыль. То есть при взрыве получается, и при процессе бурения появляется мелкая гранитная пыль. Видите, что там она чистая, она просто смешивается. И вот получается вот такое вот. Крупная фракция остается здесь, а все мелкое, видите, оно в виде такого вот мула, оно иногда попадает действительно в ливневку. Будівництво нових станцій – театральної, центральної та музейної – планують завершити за 3 роки – до кінця 2024-го. Лада Донець, Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Після модернізації ліцей номер 2 став візитівкою Петропавлівської громади. Навчальний корпус оновили як ззовні, так і всередині. За словами викладачів, тепер 600 учнів здобувають освіту у комфортних та безпечних умовах. Що змінилося – далі в сюжеті. Реконструкція другого ліцею в Петропавлівській громаді стартувала на початку 2021-го. Вона була на часі, кажуть у навчальному закладі. Він не знав капремонту 35 років. Тому до осучаснення будівлі підійшли комплексно. Навчальний корпус оновили ззовні і всередині. Замінили покрівлю, утеплили фасад і дах, оновили комунікації та вікна. Також оздобили кабінети, коридори й актову залу. Це дуже велика економія бюджету, тому що, як ви відчуваєте, в закладі освіти дуже тепло. Хоча опалювальний сезон ще не розпочато. До 14-ї години ми можемо використовувати природні освітлення завдяки ось таким от широким великим вікнам. Тепер 600 школярів здобувають знання у комфортній атмосфері. Цьогоріч шкільну родину поповнили 3 класи першачків, розповідає директорка ліцею. Та найбільше змінам радіють старші учні. Їм є з чим порівнювати. В школі почуваєшся як вдома, як затишно. І хочеться, є якийсь стимул навчатися, щоб далі наша школа більш розвивалася, щоб ми її наповнювали новими досягненнями і різними відкриттями. Школа змінилася кардинально. З'явилася завдяки капітальному ремонту, з'явилася можливість для маломобільних груп добиратися до школи безперешкодно, тому що ви бачили, що з'явився пандус, і нас як батьків це дуже радує. У класах новенькі меблі та інтерактивне обладнання. Кабінети біології, фізики, хімії оснащені планшетами. Є в ліцеї ресурсна кімната, медіатека, лінгафонний кабінет, 3 комп'ютерні класи, а також кімната для занять хореографією і кабінет лікувальної фізкультури. Капітальний ремонт дає можливість робити сучасними, з безпечними та комфортними умовами для проведення навчань. Це яскраві кабінети, це сучасний спортивний та актовий зал. А зараз поблизу ліцею оновлюють стадіон. Підрядники обіцяють, школярі займатимуться на мультифункціональному спортивному майданчику. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 400 мільйонів гривень. Таку суму ладна викласти з гаманця Дніпровська міськрада. Усе заради енергоефективності будинків. Куди саме підуть гроші та коли можна побачити результат, дізнавалися наші журналісти. 400 з гаком мільйонів гривень. Такі кошти виділила міськрада Дніпра на грандіозні плани. Покращити енергоефективність багатоповерхівок, які в комунальній власності. Перша у списку – покрівля будинку на вулиці Богдана Хмельницького, 18. Її не ремонтували кілька десятків років. Зараз інша справа. Була заміна шифера на сучасну металочерепицю, також утеплення кровлі, також були зроблені сучасні смотрові вікна. Зроблена монозахисна, водосточна система. У планах до кінця 2021 року відремонтувати 125 покрівель на загальну суму 225 мільйонів гривень, говорить у міськраді. З них на сьогодні вже готові 90. Спочатку ми об'являємо тендер на виконання проєкту, і в наступний рік ми вже приступаємо к ремонту кровлі. Також у нас в цьому році йдуть капітальні ремонти ліфтового господарства. Ми капітально замінюємо 38 підйомників, на цьому ми плануємо потратить 44 мільйони гривень. На даний момент вже 10 ліфтів зроблено. 86 мільйонів гривень виклали на реновацію та утеплення фасадів будівель. Майже 200 багатоповерхівок уже отримали нові електро- та сантехнічні системи. Серед них і будинок на проспекті Поля 44Б. Там довгі роки проривало труби та затоплювало підвали. А тепер були виконані роботи по заміні трубопроводу центрального отоплення в підвальному приміщенні даного дому. Також замінена вся запорна арматура в рамки управління. Як ми бачимо, це задвіжки, за стінкою ще задвіжки. І від елеваторного вузла повністю замінені всі трубопроводи
по подвальному помещению. Оновлюють і під'їзди. Вже пофарбували та побілили стіни. Зробили відкоси вікон у трьох під'їздах будинку, що на проспекті Поля 10-12. Найбільший обсяг коштів в цьому році було виділено на утеплення фасадів по проспекту Слобожанському 65 і 67, вздовж яких були виконані роботи з благоустрою елементів, з капітального ремонту елементів благоустрою та улаштування зон відпочинку. А також планується ще виконання робіт по проспекту Героїв 1. І ще планується направити 21 мільйон гривень на проведення інших будівельно-ремонтних робіт. Усі заплановані роботи на 400 мільйонів гривень обіцяють виконати до кінця року. Дар'я Пшенична, Олександр Женгоров, Open News, телеканал «Відкритий». Нелегальних електросамокатів у Дніпрі більше немає. Їхні власники підписали договори з міськрадою, платять за оренду місць, де залишають самокати. За квадратний метр від 50 гривень на набережній та у скверах до майже 260 у середмісті. На одному квадраті можуть поміститися два самокати, усього їх у місті трохи більше 600. Вони належать трьом фірмам. Нагадаю, з початку літа деякі електросамокати працювали у Дніпрі нелегально. Тому в міськраді шукали підприємців, які заробляють завдяки двоколісним, і зобов'язали або прибрати самокати з вулиць міста, або сплачувати оренду. Безпосередньо суб'єкти підприємницької діяльності, який повинен дотримуватися умов договору і налагодити роботу свою так, щоб дані самокати були в визначених містах, розташовані та не заважали ані руху, ані пішоходам. При цьому ми, в свою чергу, також і департаменти, комунальні підприємства, інспекція з питань благоустрою, також контролюємо ці моменти. І якщо нам виявлено, що даний пристрій заважає, ми його маємо право перемістити. Перший в Україні в Дніпропетровській області оштрафували лікаря за підробку ковід-сертифікату. На гарячому заскочили павлоградського лікаря, повідомили в Нацполіції України. За підробку документа про вакцинацію медик заплатить 34 тисячі гривень штрафу. Крім того, його на рік відсторонили від роботи. За виготовлення, продаж та користування підроблених ковід-сертифікатів у поліції вже відкрили майже 500 кримінальних проваджень. Тому МОЗ ініціювала законопроєкт про посилення відповідальності за підробку та використання ковід-документів. Міністерство охорони здоров'я вже звернулося до місцевих рад, які є власниками закладів охорони здоров'я, щодо відсторонення від займання посадових обов'язків керівників закладів охорони здоров'я, по яких відкриті кримінальні провадження по цих закладах за фактами підробки документів. Якщо такі ситуації будуть продовжуватись, з нашої сторони ми будемо ініціювати в тому числі і анулювання ліцензії, і в тому числі розірвання контракту між закладом та Національною службою здоров'я України, що означатиме припинення фінансування з державного бюджету. За чинним законодавством, медпрацівникам, які вносять неправдиві відомості до бази даних МОЗ, світить штраф до 68 тисяч гривень або до 2 років обмеження волі та позбавлення права обіймати посаду. А за виготовлення та продаж підроблених ковід-сертифікатів – штраф до 170 тисяч гривень або ж позбавлення волі до 3 років. Осінь в Україні супроводжується спаленням сухого листя, трави та сміття. Це нерідко стає причиною пожеж в екосистемах. Як результат, забруднення повітря, води та ґрунту б'ють на сполох екологи. У процесі горіння в довкілля потрапляють речовини, які шкодять органам дихання. До того ж, жертвами пожеж стають тварини. Аби запобігти екологічним катастрофам, інспекція з питань благоустрою Дніпровської міськради проводить рейди. З початку 2021 року зробила 40 попереджень та склали 18 адмінпротоколів. Під час літнього періоду пожеж безпосередньо у лісах у нас виникло 36, під час яких згоріло більше 40 гектарів лісу. Але велика кількість пожеж виникає саме на сміттєзвалищах, на відкритих територіях. Цього року, цього літа це було понад 760 пожеж таких. Та пожежі сухої трави, це 1600 пожеж протягом літнього періоду була. Загальна площа пожежами знищена більше 2000 га. У нас передбачено штраф від 1530 до 400
до 4590 гривень. Це, відповідно, штраф, який накладається на громадян. І, відповідно, на посадових осіб, юридичних осіб, а також фізичних осіб-підприємців, цей штраф вже становить від 4590 гривень до 15300 гривень. Відсьогодні в обігі з'явилася нова монета із серії «Видатні особистості України». Вона присвячена 150-й річниці від дня народження видатного атлета і шестикратного чемпіона світу Івана Піддубного. Номінал монети – 2 гривні. За інформацією Нацбанку, вона виготовлена із нейзельберу. Наклад – 35 тисяч. Вартість пам'ятної монети поки що невідома. Чим більше вип'єш кави у жовтні, тим зеленішим стане Гагарін парк. Така задумка нового проєкту «Кава в обмін на дерево». Акцію ініціювала одна з кав'ярень Дніпра. Триватиме благодійна ініціатива місяць. Як долучитися та куди підуть виручені кошти, знає наша Дар'я Пшенична. Здравствуйте. Я би хотіла поміняти кофе на яблуню. Пожалуйста, капучино. Для дніпрянки Наталії випити філіжанку кави – щоденний ритуал. Та тепер купувати напій буде ще приємніше, говорить жінка. Адже отримуєш задоволення не тільки від смаку, але й від думки, що робиш добру справу. Саме до неї спонукає одна з кав'ярень міста. Вона організувала акцію «Кава в обмін на дерево». Ти, коли приходиш, ти п'єш кофе з історією. От в цей раз це історія о деревнях. Мені лично дуже подобається. Потому что очень много появляется в Днепре урбанистических таких объектов, а хочется все-таки живого, чтобы можно было прийти, насладиться и просто полюбоваться красотой. Купуєш каву і автоматично долучаєшся до благодійності, говорять власники кав'ярні. Частина коштів піде на озеленення Гагарін парку. Через місяць після фінішу акції там має з'явитися сад з яблунями. Смисл в чому? Ви покупаєте любую чашку кофе на вибір, і четверть стоїмості йде на одне дерево. Чем больше будет выпито чашек кофе, тем больше будет посажено деревьев. Мы считаем, что мало у нас социальных акций вообще проводится в городе. Естественно, людям нравится участвовать в них. За підрахунками кав'ярні, за день дніпряни випивають у їхньому закладі до півсотні чашок кави. У результаті вони перетворяться на 5 дерев. Відтак, чим більше городян прийде саме до цієї кав'ярні в жовтні, тим масштабнішим буде перший у місті сад райських яблунь уже в листопаді. Вот эта вовлеченность общая, вот это, наверное, самый важный момент, вот такая социальная вовлеченность бизнеса. Потому что когда мы вместе, когда объединяемся, однозначно получается что-то менять к лучшему. И очень важно, что каждый может присоединиться к этому проекту. Поэтому дальше будем давать, как бы, после этой вовлеченности уже красоту, да, эстетическое наслаждение. Райські яблуні обрали через їхню красу як навесні під час цвітіння, так і восени з плодами. Ще одна перевага – стійкість до дніпровських погодних умов. Під час акції планують висадити майже 200 дерев. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». «Моя хата з краю». Херсонський театр імені Куліша привіз до Дніпра виставу про 3 хлопців-наркоманів. Це реальні історії. Їх покажуть очима батьків наркозалежних. Це спільний проєкт херсонських акторів з Міжнародною антинаркотичною асоціацією. За словами організаторів, після перегляду спектаклю глядачі мають вирішити, як продовжити прислів'я. «Моя хата з краю, я нічого не знаю або ж усім допомагаю». Виставу вже переглянули в Херсоні, Очакові, Львові. Загалом її планують показати у 20 регіонах країни. У Дніпрі актори виступатимуть 7 жовтня о 19:00 у Драми.ком. І активна громадськість, і є підтримка влади, тому що з організацією гастролей допоміг Михайло Анатолійович Кошляк. Він очолює координаційну раду з питань профілактики залежностей у неповнолітніх, і він зі щирим захопленням займається цією роботою, і рада функціонує з середини цього року, але вже є успіхи, і оцей проєкт – ще одна важлива ланка профілактичної роботи. Ті, хто займається ліченням залежності, звичайно, мають лічне опит виздоровлення, це найголовніше, це якби візитна карточка. Плюс, конечно же, специальное образование. Но в данном случае моя история не была использована, но были использованы 3 истории наших воспитанников, наших выпускников, которые сейчас трудятся в ассоциации, работают психологами.
Наразі це остання інформація. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим та нехай все у вас буде гаразд.